Так, вже тиждень ці жінки шиють захисні маски для родин загиблих героїв. Кажуть, ідею підказало саме життя через карантинний ажіотаж, не всі мають можливість купити маски в аптеці. А якщо вони є, то коштують недешево. Ініціативу підтримали волонтери інших громадських організацій. Ми сіли, подумали, що ми можемо теж якимось образом допомогти зібрати ці набори, в які будуть входити перчатки, дезінфіцирующий раствор і одна маска для того, щоб роздати хоча б членам своєї організації, тому що теж є вдови з маленькими дітками, які не в стані вийти, бігати, шукати, де там маски. За день волонтерки виготовляють до 35 наборів для індивідуального захисту. У кожному з них – маски, рукавички, дезінфікуючі засоби. Наші маски шиються із хлопкового волокна. Они имеют три слоя, два основных слоя и один слой кармашек, в который можно вкладывать для дополнительной защиты либо медицинскую ткань хирургическую, спандбут, либо там флизелин, либо еще дополнительный слой хлопка. Аби додати маскам креативу, дівчата шиють їх із тканини з яскравими принтами. Кажуть, хоч так підніматимуть настрій у період карантину. По окончании пошива ми викладываем маски в этой комнате и обрабатываем их бактерицидной лампой. Примерно полчаса-час, это зависит от размера помещения на самом деле, эта лампа. Эта лампа бактерицидная. Мы обрабатываем, потому что уже соприкасалась с разными поверхностями маска, і пропарюємо утюгом. Після цього ми віддаємо їх сім'ям. Щоб маска слугувала довше, її треба прати у мильній воді та ретельно пропарювати праскою. Продавати засоби індивідуального захисту волонтерки не планують. Кажуть, в організації майже 70 сімей, яким потрібні такі набори. Вікторія Вахрушина, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».